Вітаю! Цього разу ми завітали у Лондон у гості до українських олігархів, а також продовжуємо шукати і знаходити діячів, які перебувають у розшуку. Підписуйтесь на YouTube-канал «Української правди» під цим відео, бо ми починаємо. Намагаємося зараз встигнути в аеропорт, якого ми ніколи ще не знімали, не знаємо, як там можна, не можна. У зеленому царстві тіни і без журних мелодій навантажена кожна гінка. Зелен листочками навантажена молодою невимовною голубою. Місце похалюбом. Похалюбом. Ах, 3488МТ. Михайло, дивіться, я все сказав. Дуже дякую, приємно з вами познайомитися. До побачення. З вами теж. Лондон, Велика Британія. Це одна з найдорожчих столиць світу. Тому й не дивно, що найбагатші українці вже не перше десятиліття обирають саме Лондон для життя, інвестицій та у якості схованки. Раніше журналісти вже розповідали про апартаменти найбагатшого українця Ріната Ахметова біля Гайд-парку. Один з найдорожчих у світі маєтків Віктора Пінчука у Кенсінгтоні. Колишню станцію метро у власності олігарха Дмитра Фірташа. Ця історична будівля коштувала українському газовому магнату 53 мільйони фунтів стерлінгів. Апартаменти у центрі Лондона, які пов'язані з оточенням президента Володимира Зеленського по студії «Квартал 95», зокрема, з помічником президента Сергієм Шефіром. Тут є і квартира українця Сергія Шефіра. А донька керівника адміністрації президента Петра Порошенка Бориса Ложкіна, судячи з усього, продовжує жити в апартаментах на Devonshire Place, про які раніше розповідали наші колеги з проєкту «Слідство.Інфо». Але це далеко не повний перелік лондонських адрес відомих українців. Тим паче, що деякі нові адреси додались тут зовсім нещодавно. Знайти відомих українців тут, у Лондоні, не так просто. Наприклад, на цих вулицях майже не зустрінеш автомобілей на українських номерних знаках. Майже. Друзі, вступайте у клуб «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це
Всіх. 28 липня 2023 року, 19:34. На вулиці Найсбрідж помічаємо Range Rover. Авто впадає в око через те, що має український номер, стилізований під британський. Ах, 3488МТ. Range Rover їде центром Лондона протягом 10 хвилин. І під'їжджає до будинку на іншій стороні Гайд-парку. З автівки виходить ось цей чоловік. За кілька хвилин він повертається до авто за речами. Впізнаємо бізнесмена Павла Фукса. Судячи з того, що автівку, на якій приїхав Фукс, заганяють у паркінг, бізнесмен приїхав додому. Бачив Павла Фукса з святкування його ювілею. Козині у 2021 році. Оскільки потім почалося повномасштабне вторгнення і за даними джерел чисельних 26 лютого Павло Фукс перетнув державний кордон. І за по базам він в Україні, а насправді він тут, в Лондоні. Бізнесмен Павло Фукс потрапив під санкції РНБО у 2021 році. Сьогодні, як результат цих перевірок, сьогодні відносно російського бізнесмена Павла Фукса був введен повний комплект санкцій, які ми можемо застосувати згідно нашого законодавства. Декілька місяців потому «Українській правді» вдалося зафіксувати, як попри суворі санкційні обмеження, Фукс гучно відсвяткував ювілей у гольф-клубі під Києвом. На третій день повномасштабного вторгнення бізнесмен зі списку Forbes залишив країну. За інформацією джерел УП у прикордонних органах, перетнувши кордон без перевірки паспорту. Вже навесні цього року Служба безпеки України повідомила Фуксу про підозру у фінансових махінаціях зі стратегічними підприємствами держави та ухиленні від сплати податків. А держава забрала контроль над однією з найбільших приватних газовидобувних компаній «Укрнафтобуріння», до якої, окрім Ігоря Коломойського та Віталія Хомутинніка, мав стосунок і Фукс. В Лондоні ми зустріли Павла Фукса в компанії бізнесмена Іллі Хайкіна.
Хайкін, як і Фукс, великий капітал заробив в Росії, а згодом залишив країну через кримінальне переслідування. Півроку тому УП розповідала про іншого українського бізнесмена Леоніда Ашкеназі, який під час повномасштабного вторгнення отримував дозвіл на виїзд з країни та прилітав на зустріч до Хайкіна до іспанської Марбельї. А згодом привозив Хайкіна до Києва, де, за інформацією джерел УП у правоохоронних органах, Хайкін планує, як і свого часу Фукс, інвестувати в різні бізнеси, зокрема в будівельний. Знайшовши Павла Фукса у Лондоні, ми вже ж не могли не поставити бізнесмену декілька питань. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви повертатися? Звісно. А коли саме? Ну, коли війна закінчиться. Якісь... А, після війни? Так. А тут, у Британії, ви в якому статусі? Відмежитися. Я ж вже говорив. Мені ні. Ну, говорив другим, ви ж це читаєте. А і давно у вас? Давно. Цей статус. Ще коли ви в Росії жили, правильно? 17-го року, ні, з України. Скажіть, будь ласка, кого ви тут в Лондоні бачите і чому саме в Лондон поїхали? Ну так, в Лондон, що мені видно жительство здесь. Ага. А кого з українців ще тут бачите за цей час? Ви тут півтора року, так? Да. Хтось ще з наших бізнесменів, політиків? Бізнесменів, політиків, нікого. І незрозуміла ситуація була з перетином кордону вами, тому що по базі ми дивились, ви в Україні, а ви були не в Україні. За нашу інформацію, вам не сканували паспорт, коли ви виїжджали. Проходили всі толпами, там вже, по-моєму, не працювало в Польщі нічого. Ага. 27 років. А санкції РНБО не передбачали заборону на виїзд з країни або переміщення? Ні, ніяк. Ага, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте стосовно Укрнафтодоріння. Ситуацію в компанії. Я тут давно. А коли саме? У 18-му году. У 18-му? Ага. А як ви туди зайшли? Як ви там опинилися цієї компанії? І чи пов'язано це якось з Едуардом Столицем? Я з ним не спілкувався. Ну, пам'ятаєте, постійно, коли ви приїхали в Україну, постійно розмовляли про Столицького, Голден Дерік, ліцензії, Сахалінське родовище і так далі. Потім ви опинились такі в Укрнафтобурінні. А весною 19-го року я вас знімав в Ізраїлі, в Герцлі, і там був Ставицький, який ходив в офіс до Коломойського, приїжджав я там не... Помутинник, і ви приїжджали в Ізраїль там. Я приїжджав, але я Ставицького не бачив. Ну, до Коломойського ходив. Так. Так, і потім опинилось так, що Хомутинник, який також ми його фіксували в Ізраїлі, ви, і Коломойський, Укрнафтобуріння одне ціле, і Ставицький, ніяк, який ходить. Ніякого, ні. Тобто ви не домовлялися за його частку, ліцензії, долю і так далі. А як ви розумієте, ну, що сталося з цією компанією? Чи ви взагалі ніяк не розумієте? Тобто ви... Бакун... Мені своїх проблем вистачає. Ага. А яких саме? Ну, яких санкцій на мене ввели, ну, за що? Тому що я російський громадянин, я ж не російський. Ні, там же ж пояснювали саме цими ліцензіями, які... Я не знаю, чесно. А стосовно от зараз... Ну, ви поймите, Україна, ви ж знаєте, пан Михайло, що вона така маленька країна, і якщо чоловік... какие-то делают сделки, операции, слышат там какую-то сумму, даже об этом все знают и говорят. И... А стосовно весною была еще підозра, так, підозра СБУ, обшуки у вас в офисах, без компании. Яка там ситуация? Что стало? Не знаю, меня куда-то прицепили каким-то... Опять же, там все написано, що я російський громадянин, скупав якісь активи. Та то в чому вас підозрюють? В тому, що ви якісь протиправні стосовно України робили дії, чи працювали на інтересах Росії, чи... Ну, вони, я не знаю, що вони там... Вони вміняють мені, що я російський громадянин. Я скупав активи, які нікому не потрібні, які я сюди все продаю. Я був інвестором, я давав, інвестував гроші, але після того, як ввели санкції, я все перестав. Чим займаєтесь? Якийсь бізнес? Чи? Я так розумію, ви бізнес? Ні, бізнес.
Я так розумію, цю вид на проживання дають, якщо золота віза так звати. Якщо ви інвестували, а що саме? Це государственні бумаги, по-моєму, цінні бумаги. Тобто ніяких бізнес-процесів тут. А чим, якщо не секрет, займаєтесь? Бізнес в Україні? Нічим, ні бізнесу, нічим не займаєтеся. З ким ви з влади підтримуєте стосунки? Я то з ким. Хочу, щоб за мене забули, але ви не даєте. Тобто в Україну ви хочете повертатися? Звісно, ну а ви не хочете, а що ви читаєте? Где? Я в Україні, я в Медряді. Звісно, хочу. І займатися хочу. Чим? Ну так, бізнесом хочу займатися. А чим можна буде займатися в Україні? Я думаю, більше окно возможностей. Страна буде відновлюватися, я думаю, багато буде будівельних можливостей. А в Лондоні ви просто живете і нічим не займаєтеся? Ну, звісно, ні. А чим? А чим я можу займатися? Я ж не знаю, я це не можу. Ну, чим? Тут нічим не можу займатися. Чому? Ну, я не хочу. Якщо бізнесмен, у якого він гроші приїжджає в такий крах, як Лондон, чи... Ну, і що? Гонконг, Сингапур. Лондон жить, я займаюся дітьми, воспитанням, школою, вожу на спорт. А з паном Ярославським чи Пінчуком, хто тут ще живе, ви не з ким не спілкуєтеся? А пан Боголюбов приїжджав в Лондон за час пану Ярославну? Я ще його не бачив. Нещодавно він також не був. Я не бачив. Розумію. А виїжджають? Є це? Ну, є така інформація, тому я... Ви ж контролюєте границі, все можете посмотрити. Ну, в смислі, можете, не знаю. Помітили щойно на флайт-радарі літак так званої неформальної групи «Приват», який вилетів з хорватського Дубровника, до цього прилетів із Молдови і рухається в бік Лондона, де за збігом обставин перебуваємо і ми. Тому намагаємося зараз встигнути в аеропорт, в якому ми ніколи ще не знімали, не знаємо, як там можна, не можна проїхати, під'їхати, побачити, не зняти. Але спробуємо. Ось літак. Прямо з Дубровника в Лондон. А ось аеропорт. А оця точка синя, це ми рухаємося теж в бік аеропорту. Нам пише навігатор 44 хвилини, а літакові 40, але думаю, встигнемо. За інформацією джерел «Української правди» у правоохоронних органах, кілька днів тому Україну залишив партнер Ігоря Коломойського Геннадій Боголюбов. Геннадій Боголюбов разом з Ігорем Коломойським повернулись в Україну з Ізраїля у травні 2019 року після першого туру президентських виборів. Тоді у політичних колах говорили про те, що до партнерів мають питання американські правоохоронці. А це правда, що ви зараз не можете виїхати? От ви приїхали в Україну і за кордон в Євросоюз ви не можете виїхати? Я, якщо ви хочете, можу раді експериментів виїхати з вами, а потім через якесь час повернутися в будь-яку країну, яку ви скажете. Тобто інформація про розслідування ФБР у Сполучених Штатах Америки? Ну, смотрите, інформація я ж не можу коментувати, може якесь розслідування ведеться. Наверняка. Ну, я думаю, воно проведеться і нічим не закінчиться. Тобто воно зараз ведеться, у вас є така інформація, у вас особисто? Я говорю ще раз, вполне вероятно, що може бути якесь розслідування і ведеться, і воно проведеться, і нічим не закінчиться, як завжди. За допомогою джерел у правоохоронних органах нам вдалося дістати інформацію про перетин кордону партнера Коломойського Геннадія Боголюбова. Після тієї зйомки в ресторані він залишив країну в тому ж місяці на один день для перельоту в Ізраїль.
Причому вилітав Боголюбов за паспортом громадянина Ізраїля, а повертався і перетнув кордон за британським паспортом. І відтоді, з травня 2019 року, 3 роки не залишав Україну. Ситуація змінилась у серпні минулого 2022 року, коли Боголюбов виїхав за українським паспортом на 3 тижні. Вдруге бізнесмен виїхав на місяць у жовтні, зокрема до Женеви. Співрозмовники УП у правоохоронних органах повідомляють, що вже цього року, коли Боголюбов намагався виїхати з країни, то його не випустили, пояснюючи це недійсним українським закордонним паспортом. Не дивлячись на непризовний вік, дозвіл на виїзд бізнесмен зміг отримати лише наприкінці липня і виїхав вже за іншим українським закордонним паспортом. В аеропорту нам не вдається побачити пасажирів літака. Тому ми декілька днів чекаємо біля будинку у центрі Лондона під назвою «Ланселот Плейс». У 2008 році компанії Боголюбова придбали тут одразу кілька пентхаусів та гаражів. Але ми не бачимо тут олігарха ані вранці, ані ввечері. А консьєрж будинку каже, що не знає такого прізвища. Пізніше джерела української правди у правоохоронних органах повідомили, що Боголюбов має відпочивати на яхті біля берегів грецького острова Корфу. І це опосередковано можна довести, якщо прослідкувати за літаком неформальної групи «Приват» та однією з яхт. 31 липня, коли Боголюбов перетнув кордон України з Молдовою, з хорватського Дубровника до Молдови, відповідно до даних публічного онлайн-радару, вилетів літак «Привату» з бортовим номером T7OCH і одразу повернувся до Дубровника. Згодом з Дубровника на Корфу вирушила яхта «Лорен Ель», яку пов'язують з бізнесменами. 90-метрова яхта «Лорен Ель» припливла до іншої яхти, яку також пов'язують з приватівцями, 65-метрової яхти «Трайдент». І в такому положенні вони простояли близько 2 тижнів. Тому ми зовсім не здивувались, коли той самий літак за декілька днів вилетів з Корфу до Лондона. За годину з території VIP-терміналу виїжджає позашляховик. У машині помічаємо жінку, схожу на колишню дружину Боголюбова Софію. Про те, що це може бути саме колишня дружина бізнесмена, свідчить і той факт, що в будинку, де була зареєстрована Софія, і про який раніше розповідали у ЗМІ, починає горіти світло. Повернувся в Україну Боголюбов через місяць, за 2 дні до арешту Ігоря Коломойського. І за даними співрозмовників, встиг відвідати також Кіпр.
Раніше «Українська правда» публікувала інформацію про те, що у 2022 році допити НАБУ відвідував не лише Ігор Коломойський. Ай, Геннадій Боголюбов. Цей мерседес забирає гостей будинку, який розташовується у 20 хвилинах від центру Лондона, де, за інформацією джерел УП, мешкає Андрій Довбенко, якого у ЗМІ також називали «смотрящим за Міністерством юстиції за президентства Петра Порошенка». А вас, журналісти-розслідувачі, пишуть, що ви маєте відношення або мали відношення к Міністерству юстиції, едва не серим кардиналом вас називають. Зараз ви познайомились вже з новим міністром юстиції? Собираєтесь ли з ним співпрацювати? Якщо так, то як? Смотрите, все це повний абсурд. Не слухайте, не читайте «Совєтські газети», дуже вам рекомендую. Три роки по тому Національне антикорупційне бюро оголосило про викриття організованої злочинної групи на махінаціях з арештованим майном на майже півмільярда гривень. Вже цього року організатора було оголошено у розшук. ВАКС обрав запобіжний захід організатору злочину щодо махінацій з речовими доказами. Нарешті підозрюваного арештували. Правда, заочно. Він оголошений у міжнародний розшук, бо переховується за кордоном. Сам Довбенко заявив, що живе у Лондоні. У 2019 році через французьке весілля Довбенка у Сен-Тропе стався гучний скандал. Туди приїхав тодішній керівник президентського офісу Андрій Богдан. Також на святкування тоді завітав нині сусід Довбенка по Лондону Павло Фукс. За два тижні до весілля наречена Довбенка Ганна Огринчук і придбала у Лондоні цей будинок, в якому наразі мешкає Довбенко, за майже 4,5 мільйони євро. Але для того, щоб побачити самого Довбенка, нам знадобиться витратити багато часу. Зрештою, нам таки вдається зафіксувати, як Довбенко приїжджає до будинку. Від співрозмовників у політичних колах нам вдалося дізнатися, що наразі Довбенко намагається отримати політичний притулок у Великій Британії. Тому, а вже ж ми не могли не скористатися можливістю і не запитати в Довбенка, що саме у своїй діяльності він вважає політикою. І, будь ласка, я чув, що ви наразі займаєтесь тим, що оформлюєте у Лондоні, у Великій Британії політичний притулок. Не можу ні підтвердити, ні заперечити. А як ви, ну, тобто в мене достовірна інформація, як ви вважаєте, які у вас підстави для цього? Ну, я бачив ваш спосіб захисту, читав ваші дописи на Фейсбуці, реакцію на дії НАБУ, ВАКС. Хочу почути, яка політична складова на вашу думку. Знов-таки повторюсь, це питання до моїх юристів. Без моїх юристів я нічого не можу коментувати. Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, тобто ви в Україну повертатись не збираєтесь? Поки що ні, пропрацьовую статтею захисту. Скажіть, будь ласка, а це ваш маєток, я правильно розумію? Ну, вашої родини. Це будинок, в якому я зараз проживаю. Ну, це вашої родини, правильно? Я тут зараз проживаю. Наскільки я знаю, хочу уточнити, його було придбано вашою дружиною за декілька там тижнів до вашого весілля за 4,5 мільйони євро. Дивіться, це, напевно, питання треба задавати не мені, а дружині. Вона його придбавала. Тобто вона не казала, скільки... Дивіться, це не мої питання, це її питання. Скажіть, будь ласка, стосовно підозри НАБУ, так. Стосовно дій НАБУ і дій ВАКСу, ваша позиція, ви вважаєте, що взагалі... Я думаю, вони не розібралися. Да? Не розібралися думаю, в чому? Думаю, вони помиляються. Ну, я думаю, що я зовсім не причетний до цих дій.
які вони звинувачують. Ну вони ж не можуть просто взяти зі стелі. Я не маю ні найменшого, я ж не можу ним. Ну ви бачили матеріали? Дивіться, пізній вечір, да? Я приїхав з заходу. У мене зараз, ну чесно, не має багато настрою з вами розмовляти. Я дав свої коментарі, на даний момент вони вичерпані. Дуже дякую, приємно з вами познайомитися. Просто ви поводитесь навзаєм. Просто ви поводитесь, ну, от ми багато знаходимо людей, які там переховуються за кордоном. Я не переховуюсь. Я дав чітку інформацію, де я знаходжуся. Ви можете сказати, що я переховуюсь. Дивіться, слідство сказало, ось цікаві мене, що вони не можуть мене знайти. Зокрема, вони мене не можуть повідомити про підозру, да, за місцем знаходження, де я знаходжуся. Угу. От зараз ви приїхали рівно в те місце, про яке я повідомив слідство. Вони казали, що вони, по-моєму, там півроку назад вони не знали, чи я тут. Місяць назад вони не знали, чи я тут. Тиждень назад вони взагалі не знають, чи я тут. Да? От ви а це... як вони можуть підтвердити? Я повідомив. Я став на консульський облік. Я повідомив про те, я отримав у нотаріуса англійського інформацію і підтвердження, що я тут проживаю. Чому слідство імітує, що воно не може мене знайти, я не знаю. Дивіться, це питання до них. Це дуже цікаве питання, насправді. От я дуже радий, що ви мене тут знайшли. Ну просто ми от два місяці тому спілкувалися з паном Живаго, так. Вибачте за паралель. Він рівно те саме каже, що і ви, розумієте? Я не знаю, що каже пан Живаго. Дивіться, я до пана Живаго не маю ніякого відношення. Знову таки, це не спосіб захисту. Дивіться, ви можете порівнювати що завгодно. Я до пана Живаго, при всій там великій повазі до нього, як до якоїсь людини, я його не знаю. І ніякого відношення до нього не маю. Тому я не можу нічого пропонувати. Вам не здається, що от ваша відповідь така, це просто стратегія захисту? Дивіться, мені так не здається. Короткі відповіді. І в Україну повертатися, захищати свої права в законний спосіб ви не збираєте. В той момент, коли я зрозумію, що слідство цікавить правда по кримінальній справі, а не досягнення якихось незрозумілих політичних чи неполітичних результатів, я точно не знаю. Політик, ви не політик. Михайло, дивіться, я все сказав. Дуже дякую, приємно з вами познайомитися. До побачення. З вами теж. Ви ж ніколи не займались політикою. В цьому справа, розумієте? А отримуєте політичний титул. Зна, що ви мені в спину щось говорите. Ще раз повторюю. Я сказав свою позицію, вона доволі чітка. Знову таки, у слідства є мої дані, контакти. Да? Якщо слідство хоче мене щось запитати, чи ви хочете мене щось запитати, з задоволенням відповімо. До побачення. Я вже, якщо чесно, не рахував, але це, напевно, пан Довбенко, це 10-й або навіть більше українець, який був пов'язаний тим чи іншим способом з владою, який опинився за кордоном, заперечує, що він переховується, і реагує однаковим чином. І це диво. За інформацією джерел ОП у бізнесових колах, ще один розшукуваний НАБУ бізнесмен Володимир Галантерник також мешкає у Лондоні, ось у цьому будинку, в 10 хвилинах від Довбенка. Щоправда, схоже, у Галантерника зараз може тривати ремонт. Співрозмовники УП у бізнесових колах переконують, що наразі найвідоміший одеський бізнесмен переїхав до Відня. А цей будинок на одній з центральних площ Белгвайр-сквер серед посольств по сусідству з російським олігархом Олегом Дерипаскою та екс-дружиною Боголюбова Софією належить компанії українського олігарха Олександра Ярославського. Щоправда, на момент нашого перебування у Лондоні Ярославський перебував на яхті біля Лазурових берегів
Франції. А щойно у вересні яхта стала у порту, джерела УП помітили в будинку і світло, і людей, але не самого харківського олігарха. За даними британського реєстру нерухомості, компанія Ярославського придбала цей будинок у 2013 році майже за 55 мільйонів фунтів. При цьому фігурує український мільярдер у британському реєстрі компаній як громадянин Великої Британії, а не України. Інший український олігарх Костянтин Живаго, за інформацією співрозмовників, завершує ремонт пентхауса ось у цьому будинку, також у центрі Лондона. Олена Хорошковська – дружина наступного українського мільярдера Валерія Хорошковського, який у 2019 році ледве не став головним митником країни, володіє квартирою ось у цьому будинку через компанію «Віксель Холдингс». Але найбільше вирізняється між усіх перелічених будинків та апартаментів маєток бізнесмена Олександра Тарути, брата відомого українського мільйонера, а нині народного депутата від фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко Сергія Тарути. Маєток розташовується у графстві Сурей у передмісті Лондона в елітному котеджному містечку із власним гольф-полем. У кількасот метрах від брата українського депутата маєток російського олігарха та співвласника Альфа-груп Петра Авена. Придбала цей будинок компанія Олександра Тарути у 2012 році за майже 8 мільйонів фунтів стерлінгів. І судячи з автівки на подвір'ї та українського прапора на воротах, тут живуть і сьогодні. Під час роботи над серією матеріалів про так звані батальйони ми вже знайшли близько 10 людей, які перебувають у розшуку або підозрюються українськими правоохоронцями у скоєнні тих чи інших корупційних злочинів. Але Лондон – це, напевне, найкраща, найбезпечніша і, а вже ж, найдорожча схованка. І кажуть, навіть один колишній президент надійно ховає тут свою родину.